Я вважаю децентралізацію одним із самих важливих рішень, тому що нам побудувати потрібно якісну систему врядування в країні. Тоді ми зможемо провести секторальні реформи і в охороні здоров'я, і в освіті, і в економічному житті. Тому що, не здійснивши першого завдання, це повернути владу людям, повернути владу на місця, там, де безпосередньо відбувається життя і формування стандартів життя, ми не зможемо досягти успіхів у будь-якій сфері. Тому наше завдання спільне – повернути владу шляхом децентралізації, яка ні в якому разі не послабить державу, а навпаки її посилить. І те, що сказав у своєму виступі президент – оборона, антикорупція, внутрішня політика, зовнішня політика, а питання правоохоронної системи, судової системи не може бути децентралізовано. Це питання гарантування прав і свобод людей, і це питання має вирішитися на центральному рівні, і тут немає жодних протиріч. Разом з тим, питання інфраструктури, доріг, шкіл, садочків, гарних тротуарів, сільських клубів, ФАПів – це все питання мають вирішитися на місцевому рівні, і ні в якому разі тут центральна влада не має це питання втручатися. Для цього нам потрібно впроваджувати децентралізацію, надати повноваження, можливості отримувати кошти на це фінансування. І хочу підкреслити, що те, що було напрацьовано урядом, підтримано президентом з точки зору перших кроків, ми вже їх зробили. А податковий кодекс, бюджетний кодекс і сам бюджет. Хто би що не говорив, сьогодні там є реальні механізми децентралізації, і я про це скажу сьогодні. Я думаю, що в доповіді міністра фінансів ми це почуємо дуже чітко і на цифрах, що насправді це відбулося. Але нова, будь-яка нова система, вона потребує адаптації і розуміння, врешті-решт, що відбувається. Тому сьогодні ми пропрацювали в новій системі фактично тільки місяць, півтора. І тут вже є позитивні речі, і є речі, які потребують коригування, в тому числі і на місцях. І я про це скажу. Ми прийняли закон про регіональну політику. Це означає, що ми вивели із ручного управління 3 мільярди коштів, які будуть направлятись на формування інфраструктурних проєктів на територіях. Це додатковий ресурс, який дозволить сьогодні територіям розвиватися. І ще один важливий проєкт закону, чи закон, який ми прийняли, це добровільне об'єднання територіальних громад. Це те, що дозволить нам, мілкі громади, які зникають з мапи України, я це підкреслюю, а за останній рік їх зникло, за останній час їх зникло більше 700. А ми розуміємо, що за ті роки 700, коли в них був потенціал, сьогодні це буде більше і більше, якщо не зупинити цей процес. Так от, механізм добровільного об'єднання покаже нам успіх формування самодостатніх якісних громад, які дозволять людям отримувати послуги на місцевому рівні. Нормальний садочок, нормальний ФАП, все те, що стосується життя людей на території, можливо вирішити в тому числі і за рахунок цих законів. Ці завдання стоять сьогодні перед нами. Але одна справа – прийняти законопроект. Інша справа, нам потрібно його реалізувати і допомогти показати той успіх, який сьогодні довгоочікувана територія. І ми розмовляли з Арсенієм Петровичем про те, що ми спільно будемо робити все для того, щоб об'єднати зусилля виконавчої влади, законодавчої влади для практичного впровадження спільно з міністерствами, спільного впровадження якісної реалізації цих законів. І нам тут потрібна буде підтримка на місцях. Це є надзвичайно важливо. В тому числі формування регіональних стратегій, під які сьогодні ми отримуємо з вами фінансування, і підтвердить міністр економіки, я думаю, що ми отримуємо фінансування з Європейського Союзу. Прямими коштами фонд регіонального розвитку, який дозволить додатково отримувати ресурси на вирішення інфраструктурних проєктів і реалізації стратегії. І також хочу зазначити, що в уряді, в парламенті сьогодні ухвалено рішення про створення експертної ради, яка буде займатися децентралізацією і місцевим самоврядуванням на шляху впровадження цих реформ в самому парламенті проходженні. І таку групу створено в тому числі за участі міністерства, експертів і фракцій парламенту, для того, щоб всі розуміли, що ми будемо робити, як будемо робити крок за кроком ці зміни і реформи. Тому хочу всіх закликати до роботи і хочу от сьогодні продемонструвати декілька цифр. Мені здається, що вони будуть дуже показовими. Обсяг фінансових ресурсів – це підготувала Асоціація міст України. Обсяг фінансових ресурсів місцевих бюджетів порівняно з 2014 роком збільшився на 34 мільярди. По нашим розрахункам, по міністерству, я пам'ятаю, було 39.
Але 34 мільярда – це колосальний ресурс, який залишився сьогодні на місцях. І зник, це 14,7 росту до 2014 року. Але увага, це не просто кошти, які передає державний бюджет місцевому бюджету. Це збільшення власних ресурсів місцевих бюджетів. Власних. Не подачок, вибачте, зверху, а власне, що вони можуть сьогодні заробляти, так таких ресурсів стало втричі більше, ніж було раніше. Це дуже гарний початок, це дуже гарний старт. Окрім того, хотів би зазначити, що на 22% зменшилась кількість дотаційних бюджетів. Це означає, що 22% із 10 тисяч бюджетів стали спроможними виконувати свої завдання. Це означає, що припинена на 22% умовно припинена процес самоліквідації територіальних громад, а навпаки. І окрім того, хотів би зазначити, що на 11,5% зросла кількість місцевих бюджетів донорів. Тобто це певна соціальна справедливість перерозподілу щодо вирівнювання доходів і видатків багатших і бідніших громад. Це теж є європейський принцип.